Вітаю вас. Як і обіцяли, ми повернулися після новин та реклами. І хто до нас долучився щойно, мене звати Юлія Астафурова. Ви дивитесь основний інформаційний вечір області. Сьогодні у першому блоці, тобто зараз, ми говоримо про готовність до нового навчального року в місті Хмельницькому. У нас є експерт цього питання Світлана Губай, виконуюча обов'язки директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Вітаємо вас на нашому ефірі. Доброго вечора. Тема гаряча, тема на часі, менше як за місяць, 1 вересня, знову до школи. Я знаю, що зараз активно школи готуються до цього, відбуваються ремонти, щось докупаєте. А якщо конкретніше, де і що? Я знаю, що в нас поступово змінюється устаткування в харчоблоках, докупаються якісь матеріально-технічні речі для оснащення шкіл, тому що в нас вже школи нові і треба рухатися в ногу з часом. Зараз без мультимедіа вже нікуди, діти не хочуть просто так слухати за звичайною дошкою уроки, і наука так не доходить. Тому які надбання ось тут? Ну, насправді, цього року День знань ми святкуватимемо і відзначатимемо у місті Хмельницькому 2 вересня. Це понеділок. Це в понеділок, так, 1 вересня діти ще будуть відпочивати, ось і готуватися до нового навчального року. А, звичайно, так, заклади освіти зараз енергійно готуються до нового початку навчального року. Отже, якщо говорити про харчоблоки, то активно триває ремонт у першій школі, там вже майже завершується ремонт, і в НВО номер 5. Наразі там також тривають ремонтні роботи, усе замінюється. Ось, якщо говорити, багато ми ремонтуємо зараз спортивних майданчиків. Так, до прикладу, майже готовий спортивний майданчик в 19-й школі. Тривають роботи у 7-й школі. Також в НВК 4. 25-та школа завершила майданчик з гумовим покриттям. Там є тренажери для дітей. Тобто, ну, в принципі, червоні, класні, вони вже, так? Вони вже можуть так займатися, діти, там, що вони і роблять. І дуже приємно, що навіть коли приїздиш на огляд території закладу, навіть там о 10-й, об 11-й годині ранку, діти вже завжди зі своїми людно батьками так займаються. От, і дійсно приємно, що це такий створений простір для дітей, батьків, не тільки під час освітнього процесу, а і зараз. Так, там також в 25-й школі буде ще один спортивний майданчик зі штучним покриттям. Також тривають роботи з цього приводу. У мене, ще, я перепрошую, питання стосовно цього. Спортивні майданчики в нас зараз як будуться? Коштом міського бюджету? Так. Чи і спонсорські кошти теж сюди долучаються? Ні, саме кошти міського бюджету. В гімназії номер 1 зараз також роблять спортивний майданчик і розпочинаємо роботу в гімназії номер 2. Там буде також спортивний комплекс, великий, гарний майданчик. Тобто до кінця, скажімо так, навчального року, який ще не почався, так, 2019-2020, скільки в загальному матимемо нових спортивних майданчиків, сучасних, європейських, це дуже таке зараз модне слово в тренді. Так, ну, може, по деяких ще будуть тривати роботи, там, до прикладу, по гімназії номер 2, тому що там великий об'єм роботи. Це більше 14 буде спортивних майданчиків. Нових, так. З покриттям? Тобто це буде, є одні з покриттям таким зеленим, як травичка штучна. А-ля газон. Ось так. А і буде ще з гумовим покриттям також, щоб діти могли там не травмуватися, бігати собі спокійно, займатися фізичними вправами. Класно. Я знаю, що робила сюжет, коли був останній дзвоник. Перед цим буквально про 8-му школу, та що у мікрорайоні Ракове. Там вони добудовували взагалі харчоблок. Так. Були початкові роботи. Зараз на якому вони етапі? Ну, добудова ще триває, і так само у нас і тривають добудови і НВО номер 1, і НВК номер 10, і ліцей номер 17. Тобто багато є ще роботи. Цим займається управління капітального будівництва, і ми з нетерпінням чекаємо. Відкриття і розширення, так я розумію. Стосовно оновлення безпосередньо матеріально-технічної бази, от мультимедіа, наприклад, чи відбуваються ті самі процеси? Так, звичайно. У нас було виділено субвенції і також кошти з місцевого бюджету на закупівлю
комп'ютерів, комп'ютерної техніки. Це, крім цього, і ще на Нову українську школу також передбачені і ноутбуки, і проектори, так, і дошки мультимедійні, ось принтери і ламінатори. Тобто все це ми здійснюємо, закуповуємо, і на 1 вересня діти прийдуть і побачать вже нову техніку і зможуть займатися більш ефективніше. На уроках інформатики також. В нових сучасних умовах. Стосовно Нуншу, нової української школи, ви самі згадали. От ми вже маємо перший рік, можемо виявити здобутки та прогавини. Що до здобутків, як ви скажете? Діти почуваються... Виправдав себе цей експеримент такий? Так, на мою думку, так. І більшість учасників освітнього процесу, а це і діти, і батьки, і вчителі, вони є задоволені цим. Звичайно, для вчителя це велике навантаження, це нове навчання, це нові підходи, нові форми. Треба себе повністю абсолютно перелаштувати. Так, для вчителя це важко, а от батьки і діти, вони задоволені, тому що діти почуваються більш розкутими на уроках, вони вміють аналізувати, вони розвиваються, вони вміють використовувати знання, які вони отримали у школі, у побуті, вони можуть вдома використовувати свої знання. Тобто теми вони вивчають інтегровано і можуть дійсно їх використовувати. Як таких предметів немає, а є, наприклад... Є предмети, але вони інтегруються один з одним, пов'язані, так, і з життям пов'язані. Вони мають багато досліджень, екскурсій. Тобто, саме навіть середовище у класі, воно спонукає дитину до навчання, до розвитку. Минулий рік, 2018-2019, єдина школа, яка є в мікрорайоні Озерна, там було на паралелі 12 перших класів. А цього року чого нам чекати? Ця тенденція у нас продовжується. У нас 11 класів, це планова мережа, 11 класів перших. Звичайно, готуємося приймати першачків. Тобто буде 12, а середня наповнюваність класів скільки? 30 дітей. 30 дітей. Взагалі по місту в нас середня наповнюваність складає 28 дітей. Це норма. Так. Це норма. Це нормально, це не є там більше, ніж потрібно, так? В принципі, начебто і непогано. Садочки дитячі. Теж невід'ємна частина навчального процесу. Тут в нас як? Так само цікавить Озерна, яка вже нарешті отримала садочок. Так, ми дуже раді і любимо про це говорити, про те, що скоро відкриє свої двері новий садочок Кобзарик. І ми готуємося до відкриття. Ми вже склали сценарій, ми будемо чекати наших маленьких відвідувачів. Ось, і вже наразі ми маємо списки, які складаються із 350 вихованців. Тобто, хто це саме, які це дітки? Це ті діти, які стояли на черзі у 56-й садочок, у 29-й садочок. Ось, старших, це такі раннього віку, середнього віку групи, а старших діток ми, ті, які возили далеко, можливо, ми можемо також прийняти в цей садочок. Тобто там будуть переважно середні і старші групи? Ні, там групи. Будуть всі групи. Всі будуть, так. І молодші найменші, трирічні малятки, і старші будуть, так? Так. Чи немає проблем з освітніми кадрами? От, зокрема, в нас два з'явилося нових садочка. Так? За цей рік у Хмельницькому. Ви знаєте, очікуємо на відкриття третього. Зараз маємо от Озерне і Гречани, і на підході в мікрорайоні Лезневе. Знаєте, я не можу сказати, що конкретно по цих є проблеми. Ні, по цих немає проблем. Але в загальному, в закладах дошкільної освіти, насправді є брак кадровий кадрів. Ще не зовсім аж так, але гостро, але є. Нам не вистачає вихователів. Тому приходьте, будь ласка, приходьте до нас працювати. Давайте спробуємо зразу змотивувати людей все ж таки зарплатою. Яка середня зарплата вихованців? Тут складно. Вчителів, вихователів. Вихователів ви маєте на увазі? Так.
Середня. 5-6 тисяч. 5-6 тисяч гривень. Тут ми порадіти чомусь сильно не можемо, насправді. Потребує перегляду, звичайно. Тому що просто з року в рік, в принципі, така є тенденція, що освітянам, зокрема вчителям, все ж таки зарплату так, потрохи так, та піднімають. Так. А чи це стосується освітян, які займаються дошкільною освітою? Ну, на жаль, тут дійсно є проблемно. Проблемно, тому що вихователь також працює з великою групою дітей. Звичайно, це дуже складно. Навантаження, це і підготовка до занять, це і дійсно методики різноманітні саме по базовому компоненту дошкільної освіти. Але ну, така ситуація є у нас так. Є. А що і ще зробити? У нас проблема в закладах освіти ще із працівниками кухні. От ми також запрошуємо до нас на роботу і говоримо із міським центром зайнятості, з нашими училищами про те, що давайте нам своїх випускників, фахівців, так, нам потрібні працівники в їдальні, це правда. Готові брати навіть на перше робоче місце, правильно я розумію? Так. Працівників їдальні. Бо, ну, зазвичай, коли працевлаштовуються, то хочуть брати з якимось досвідом роботи, ви готові брати так само. Яка там зарплата? Ну, це людей дійсно, там, дійсно так, цікавить. Там теж невелика зарплата. Ну, розумієте, офіційне працевлаштування, так? Це так, вже класно. Так. Тобто, скільки є, стільки є, немає прихованих абсолютно. Так, відпустка. Відпустка, так, вона в освітян досить така ну, велика. Ну, в кухонних працівників то ні. Своя, але так. Все одно, 30 днів, так, 28 є. Точно є. Далі що? Соцпакет, що мається на так, увазі, звичайно, лікарняні, так, декретні, там, так, на будь-який так. Випадок. Тобто це все є. Ну і власне для першого робочого місця. Ми пропонуємо місця. Там і доплати також, але звичайно все одно кошти теж не зовсім, ну теж може бути до 5 тисяч. Угу. Ну, наскільки мені відомо, саме вчителі так, у школах, вони фінансуються безпосередньо з Міністерства освіти, там звідти гроші йдуть, так? Ну, з державного, з державного бюджету, але не все. Не все, угу. Але все одно зарплати. А працівники дошкільної освіти, то вони, їхні зарплати покладені самі на місцевий бюджет, так. Правильно? Якщо я не права, то поправте мене, так? То це, я так розумію, аби їхня зарплата стала більше, то треба це питання піднімати на рівні міста все ж таки, так? Або громад. Якщо йдеться. Ні, є вимоги загальнодержавні, і ми їх дотримуємося. Ага, все одно. Ну, хотілося б, аби державні чиновники почули, що тут якась така назріває дискримінація, тому що, в принципі, і ті освітяни, і ті вчителі. Так, це не тільки по цих питаннях, ага. Так, і там, і в училищах у нас теж є питання, тобто педагогічні працівники отримують більше, майстри менше, і також ніби дискримінація в одному закладі працюють, отримують різну зарплату. Тобто це питання складне і потребує дійсно підтримки. Угу. Стосовно, повернемося все ж таки до нового навчального року 2019-2020. Той рік ми мали нову українську школу, а які нововведення будуть чи будуть взагалі на цей навчальний рік в освітній програмі, саме для учнів? Щось є? Ну, зокрема, я знаю, що відмінили шкільну форму. Ну, це правда. Так. Це правда. Тобто шкільної форми можна вже не носити, але це не означає, що можна... Це приймає заклад освіти, в принципі. Він має право такі вимоги... Дрес-код вводити, так? Має право вводити дрес-код, але вони прописують і проговорюють це з батьками, з дітьми. Чи є якась ще новації саме в шкільній і навчальній програмі? Ну, звичайно, нова програма цього року є у другому класі, вони так як почали вже, так вони і йдуть. Шостий клас має нову навчальну програму і одинадцятий клас. І, до речі, ми якраз днями отримали частину підручників і на цьому тижні також отримуємо підручники, роздаємо по школах, вже з Міністерства освіти і науки нам передають потихеньку. І це дуже радує, що немає такої затримки, як у минулому році. Ось і нові підручники, так. Якщо говорити про початкові класи, усі
Ті вчителі, які йдуть викладати у перший клас, вони пройшли курси підвищення кваліфікації, їх вже навчили працювати по-новому в новій українській школі. Але і ті вчителі, які працюють в 3-4 класі, ще за старою програмою, вони все одно вже також підтягуються, вони вже бачать, як працюють їхні колеги в новій українській школі. Готуються хоча б морально так, до того, що все зміниться незабаром. І не тільки морально, вони вже також оснащують свої класи, відповідно, так, роблять осередки, які необхідно, тобто творчо працюють. Взагалі вчителі початкових класів – це досить творчі люди. І кожен клас, хоч є певні вимоги, як має бути оснащений в новій українській школі, але до кожної господині у її клас приходиш і бачиш різні варіації. Тобто дуже творчі люди, і які підходять не тільки так, що купити просто дидактичний необхідно матеріал і плакати. Вони ще щось своїми руками роблять, щось придумують для діток, щоб їх зацікавити. І це дуже приємно і завжди радує, коли є ось такі підходи. Ще багато шкіл, які, ви знаєте, зараз чим змінюються. Якщо раніше були просто світлі стіни чи там пофарбовані, ну там однотонно, нейтральні, то дуже приємно бачити, що багато шкіл, особливо там, де в початкові класи, зробили в коридорах малюнки цікаві, сучасні, ось такі. І ви знаєте, навіть нам, дорослим, приємно йти цими коридорами і цими сходовими майданчиками, коли воно яскраво. І я думаю, що діти, коли прийдуть, вони оцінять цю творчість своїх вчителів, своїх наставників. Хочеться перебувати в цьому. Так, так. Минулого року, і взагалі ця така традиція вже кілька років тривала, що з міського бюджету на кожного учня, на кожного школяра хмельничанина виділялися 100 гривень на школу. Так, це начебто було для того, ну не начебто, а так анонсували для того, аби батьки більше вже не скидалися грошима на фонд школи, а оці гроші вже є. І міська влада їх вже давала з міського бюджету. Цьогоріч традиція та сама продовжується. Буде більше, менше грошей. Так, звісно, ми продовжуємо цю традицію, і міська рада, наші депутати, вони проголосували за те, щоб було виділено 200 гривень на кожного учня у школах і 300 гривень на вихованця у закладах дошкільної освіти, в садочках. І, звичайно, це, так як ви сказали, воно покликано, щоб взагалі не було фондів шкіл. І Вилезьків, скажімо так. Так, так, так. Ось. Добровільно, примусово. Так, тому в школу збирати коштів не повинні, тільки якщо там батьківський комітет вирішив щось і за погодженням зі всіма батьками, тоді можливо певну невелику суму якусь зібрати на потреби своїх дітей, свого класу. Але це має бути не захмарні, звичайно, суми, це має бути зважено, нормально і погоджено усіма батьками. Ви контролюєте якось цей процес? Контролюємо. До нас звертаються батьки, якщо їм щось не подобається, або вони не хочуть так робити. І, звичайно, скаржаться, так? Ну, буває, скаржаться, буває, звертаються. Є телефон гарячої лінії, так? В нас є телефони приймальні, ми можемо свої давати телефони. Це приймальні, до речі, можете озвучити. Ну, давайте я озвучу 79-47-55. Це 79-47-55, так. Так, це приймальня департаменту. Ну, і да, і мій телефон, тобто можна відразу якби дзвонити, якщо щось є, якісь непорозуміння, ми обов'язково будемо намагатися, щоб ви дійшли компромісом. Все ж таки, дійшли спільного знаменника. Так. Стосовно директорів шкіл, так само досить недавня така традиція, новаторство, що директори шкіл укладають з ними контракт, підписують лише на рік. Ви знаєте, ну це не новаторство. Контракти у нашому місті підписуються вже давно. Терміни – це вже інша справа. Індивідуальна, так? Так. Тобто не на рік. Да? Ну, по-різному, там в кожного може бути по-різному. Але я знаю, що минулого року були змінені кілька директорів шкіл, контракти не переукладалися, а цього року як? Цього року у більшості, майже у всіх шкіл були, ну, є керівники зараз, так, а в одної школи немає керівника.
Це 20-та школа. Наразі оголошено конкурс на заміщення посади директора цієї школи. До 8 серпня ми приймаємо документи в департаменті освіти та науки. І 9 числа ми вже будемо проводити перше засідання комісії, розглядати, чи кандидатур допускати до конкурсу. І відповідно до кінця серпня ми вже будемо мати, якщо все пройде так, як потрібно, то будемо мати директора 20-ї школи. Це те, що в мікрорайоні Гречани, так? Так, так, школа. Стосовно вимог до кандидата? Три роки педагогічного стажу. Бажано, щоб стаж роботи на керівничих посадах. То завуч, так? Так, заступник директора, можливо, і директор школи. Ось, ну, це не обов'язково, але 3 роки педагогічного стажу обов'язково. Ну, там потрібно принести певні довідки, написати заяву. Угу. Ось, і вже пізніше, коли допускають людину до конкурсу, вона має презентувати програму розвитку закладу освіти, саме цього закладу освіти, показати своє бачення, як можна розвивати цей заклад в майбутньому. Угу. Тобто треба мати якусь там презентацію, так? Так, все ж таки, вимог. Звичайно. А в принципі, більше... А також тести будуть складати конкурсанти. Тести, можливо, щось а-ля ЗНО? Ну ні, але це тести зі знання законодавства про освітнього законодавства, так? Про освіту. Бо це в першу чергу все ж таки управлінець і менеджер, так? Має людина розумітися і на законах. Так. Взагалі, скільки в нас у Хмельницькому школярів? Має якась цифра? Так, це більше 33 тисяч у нас. Більше 33 тисяч. Так само не можу не спитати. Та й з приватними закладами мається на увазі також. Ага, так. Разом. Угу. 33 тисячі школярів. В нас так само не можу не запитати. Про садочок на Озерні ми вже поговорили. Там буквально кілька метрів школа будується. Так. Коли? Бо її так само з нетерпінням чекають. Ну, заплановано у 2020 році відкриття цієї школи, але будемо сподіватися, що так воно і буде, тому що там насправді треба ще багато коштів. І, ну, як ви, мабуть, знаєте, цю школу будує саме місто без чиєїсь допомоги там держави. Тому, звичайно, якби була допомога така, то це було би швидше. Але наразі, оскільки ситуація саме така, тому ми також очікуємо, управління капітального будівництва це здійснює. Перед відкриттям, перед 1 вересня, я так розумію, що будуть ще обходи, так? Обов'язково. Обов'язково. Ми, починаючи з 12 вересня, разом із представниками Держпродспоживслужби, представниками Департаменту освіти та науки, методистами науково-методичного центру, проїдемо, подивимося всі заклади освіти, і садочки, і позашкільні заклади освіти, і стан готовності, можливо, ще будуть якісь поради, і в закладі освіти буде час ще до 1 вересня підтягнути ту роботу, яку необхідно зробити. Ось, і до 27 серпня ми маємо завершити цю роботу, підписати акти готовності закладів до нового навчального року, акти готовності до опалювального сезону, звичайно, мають заклади також зробити. Ну і, звичайно, закупити весь дидактичний матеріал мають. Тобто вже бути готовими приймати діток. Чи було коли-небудь таке, що когось не допускали? Наприклад, тут не співпали всі критерії, всі вимоги, які маєте. Заклад освіти ви маєте на увазі? Зазвичай пишеться рекомендація і термін усунення тих чи інших недоліків. А зазвичай недоліки все ж якісь є? Буває, що є, і ми це прописуємо, даємо певний час, щоб зробити це. Угу. Але таких критичних ми не можемо назвати, щоб було так, ні. Стосовно нової української школи, питання насправді цікаве, таке багатогранне, тут можна говорити годинами, а от в мене таке теж питання назріло. Останнім часом нас, я не знаю, наскільки це в Хмельницькому, чи це тільки у Хмельницькому, чи це ще в нас в інших містах є,
поряд з новою українською школою створюються ще так звані інтелектуальні класи. Перший І, мабуть, знаєте. Ну, звичайно. Ця практика була трохи раніше, ніж створення нової української школи, впровадження. Вони були такими першими пілотними проектами, я наскільки я розумію. І зараз воно теж набирає обертів. От, наприклад, НВК номер 2, наскільки мені відомо, бо там вчиться моя дитина, навчається, там планують на цей новий рік навчальний набрати одразу два класи. А чим, власне, відрізняється нова українська школа і інтелектуальні класи? Чому, чи є вони та різниця? Насправді, проєкт «Інтелект України», так він правильно називається, він був започаткований у Харкові, в гімназії. І колись ми також їздили у Харків, ну, за досвідом новим, для того, щоб можна було познайомитися і для себе щось новеньке привезти. Тоді, ну, насправді це було, починаючи з 2016 року у місті Хмельницькому, і ці класи, ну, зараз це вже ті, що діти, що йдуть в четвертий клас. Ну, чим відрізняється? Активними формами навчання. Тим, що діти 2-3 рази за урок встають, мають фізкульт хвилинки, вони співають, вони рухаються, вони мають навчання разом, це згуртовуючи таке навчання. Ось. Але щоб сказати, що воно зараз відрізняється дуже особливо від нової української школи, ні. Нова українська школа має дуже багато позитивів в плані активних форм навчання, в плані того, що діти можуть практичні навички здобувати також. Тому, якби, це просто різні речі. Діти там отримують вже набір за свої кошти, вони, от, батьківські кошти, вони отримують набір зошитів з друкованою основою, і на тих, в тих зошитах вже працюють. В новій українській школі такого немає, але там створюють лекбуки, проекти також, і це теж дуже, дуже позитивно є. От на другий набір нової української школи всі класи, в принципі, ну, класи, мабуть, переобладнані. І так, чекають, вони так? мають індивідуальні стосовно парти. Меблів, стосовно мультимедійної обов'язкової техніки. Тут як, бо, в принципі, перший рік було трошечки важкувато. Не завжди все вчасно. Я не кажу про Хмельницький, а от, наприклад, так, в громадах об'єднаних, то там вони трошечки мали клопоту, бо, ну, це треба було і грошей немало. Так, так. Ну, і цього року теж грошей немало. Але всі діти у нас будуть забезпечені партами одномісними, стільчиками, тобто комплект парт, комплект меблів такий. Ось. І, звичайно, в кожному класі буде мультимедійне обладнання. Ось. І будуть дидактичні матеріали обов'язково закуплені. Вже зараз якраз школи ще цим займаються. Активна фаза якраз, так, придбання. Ну, по меблях можемо сказати, що по місту вже 93% поставлено цих меблів. Ще до 12 серпня вже буде в нас 100%. І зараз активно купується саме дидактичний матеріал і комп'ютерне обладнання. Да. От дивіться, ну, нова українська школа, це зрозуміло. Зараз от усі зусилля, усі погляди на неї спрямовані. Спрямовані, да, дякую. А решта класів? А от ви казали про те, що шостий клас теж якось буде навчатися за новою програмою. Як там відбувається? Чи відбувається, так само закупляються нові парти для старших дітей? Ні, є, ну, якщо є потреба, що там парти були в класі в поганому стані, то це вже вирішує керівник закладу. Якщо він бачить, що потрібно, він звертається. І, звичайно, можна закупляти комплекти меблів також. Але там парти, як і раніше, були двомісні. От, ну, там інша ситуація. Ось. А чи вирівнюються оці діти? От, наприклад, дивіться, дитина, яка... У нас всі діти розумні. Це зрозуміло. Але всі творчі, здібні, тому все буде добре. Все буде добре. Так. От, наприклад, різниця другий клас зараз, нова українська школа, і третій клас за звичайною старою програмою, так? Чи є між ними якась різниця?
Ну, звичайно, сучасні діти, вони дійсно хотіли би, можливо, більше от ось таких підходів, як в новій українській школі, і тому до цього і прийшли ми. Підтягуємо, так. Але це вже багато чого залежить і від вчителя. Якщо вчитель в своєму класі, хто забороняє, наприклад, проводити тренінгові заняття, так само вчитель може і групову роботу здійснювати і в третьому класі, і в четвертому класі, і насправді вони це і роблять. І так само роблять і в п'ятому, в шостому класі, просто на різних уроках є можливість, а на деяких уроках менше можливостей для цього. Вони це роблять. Користуючись нагодою, поки в нас ще не закінчився ефір, хочу запросити усіх на фабрику освітніх ідей. Так. Ми плануємо вже це втретє, 29 серпня з 12 по 15 годину запрошуємо в сквер імені Тараса Шевченка. У нас буде гарний захід, фабрика освітніх ідей. Школи, садочки, заклади професійної освіти будуть показувати майстер-класи, активності, досліди. Зараз ми проводимо публічну консультацію з цього приводу, питаємо людей, що вони хотіли б побачити, крім дослідів, наприклад, крім якихось майстер-класів, можливо, рухові активності, спортивні, можливо, якісь творчі. Тому долучайтеся до публічного консультування і приходьте до нас. Давайте будемо навчати дітей разом, так? І брати участь в їхньому вихованні. Ну, власне, питання на засипку, так? До школи там трохи менше місяця. Як себе і свою дитину знову налаштувати на ці навчальні рейки? Вставати, чи є якийсь рецепт? Як це робити? На мою думку, потрібно за тиждень-півтора потихеньку готувати свій організм до того, що потрібно буде раніше вставати, що потрібно буде вже вертатися до режиму дня, тому що насправді тут потрібно не забувати, що й поснідати потрібно зранку, щоб все встигнути, щоб встигнути підготувати уроки після вже навчання в школі. Потихеньку так себе готувати морально. Що дитині говорити? Що от школа, як її дитину ти налаштувати скоро, на ти це? Скоро зустрінешся зі своїми однокласниками, своїми друзями. У тебе буде багато нового. Ви будете ходити на якісь екскурсії, в театри. Ви будете жити шкільним життям. Тобто тільки на позитив. Не про те, що там десь в тебе буде якась невдача. І взагалі, я не люблю, коли дітям наголошують на невдачі. Потрібно, і так і зараз наша нова українська школа говорить про те, що побачите хороше в дитині, підкресліть її розвиток, підкресліть те, що в неї є краще, і розвивайте це. Ну, а негативи потихеньку потрібно, звичайно... Тобто більше все ж таки хвалити, ніж журити. Так, на позитиві. І так само, я кажу, і готуємося до школи. Твої друзі будуть, будеш спілкуватися, будеш вивчати щось нове. Я спробую, але чомусь мені здається, що особливо на мою дитину це мало чим вплине. Хоча в мене є ще цілий місяць попереду, хто би це зробити. Дякую, що до нас завітали. Дякую нам вам. Нам була Світлана Губай, директорка департаменту освіти і науки Хмельницької міської, виконуюча обов'язки, перепрошую, директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Дізнавалися ми, як заклади освіти, хмельницькі заклади освіти готуються до нового навчального року. Що маємо у підсумку? Шкільну форму відмінили, це дуже добре, але це не означає, що можна ходити до школи у будь-чому. Все ж таки одяг має бути чистим та охайним. Ну, і деякі школи можуть все ж таки встановлювати такі правила. Так, це їхнє дрес-код право. Дрес-код теж може бути, це їхнє право, але в принципі, може бути. Далі. Матимемо вже 200 гривень на кожного учня і 300 гривень з міського бюджету на кожного дошкільнятка. Маємо два нових навчальних садочки, дитячі садочки. Трошечки черга на дитячі садочки розвантажилася. Ремонти, до речі,
Скоро буде 14 нових спортивних майданчика. Освіта не стоїть на місці, розвивається. А ми беремо, ми долучаємося до розвитку наших дітей, беремо активну участь. Ну і в принципі, в мене поки що на цю хвилину все. Ми повернемося буквально за кілька хвилин. Ми йдемо на коротку рекламу. Ви не перемикайте. Далі будемо говорити про опалювальний сезон майбутній, про готовність міста Хмельницького.